спочатку хотів зупинитися на маленьких рефлексіях стосовно тих доповідей, які вже лунали, що у нас насправді є суттєва суспільна різниця між Україною та Росією. Але вона не така, як ми, не така велика, як нам хотілося. Тобто, от то, з чого почав Ігор Петрович, кажучи, що бажано б, щоб ці наші співгромадяни проголосували на виборах за патріотичні українські сили. На жаль, це не можливо, принаймні в осяжному майбутньому, не дивлячись на те, що вже сьомий рік триває війна. Але відмінність існує в тому, що насправді впливи на таку загальну суспільну ідентичність роблять креативні меншості. Так от, українська креативна меншість, проукраїнська, вона змогла довести свою спроможність в 14-му році під час Революції Гідності. Але інша креативна проросійська меншість, вона зараз, маючи відповідні умови, відчуває себе знов сильною і намагається створити реванш. Але у всякому разі, навіть такі виклики, які ми маємо в теперішній Україні, все одно ми відрізняємося від Росії, де, вибачте, існує фактично така певна гомогенність світосприйняття, а адекватні люди, які розуміють, що відбувається, і ставляться до України і до Заходу так, як це має бути, тобто сприймають як нормальні сторони життя, в Росії вони в маргінесі. Тобто тут відмінність все ж таки є. Але, на жаль, можна робити такі глибокі історичні екскурси в нашу історію, історію саме незалежності, так як ми її отримали в результаті московського путчу, по суті, що на виборах перемогла сила посткомуністична, і тривалий час у нас у Верховній Раді були присутні комуністи. От, і тобто ми намагалися рухатися отак от між краплями за Кравчуком, тобто, щоб не було якихось соціальних конфліктів, потрясінь, хоча всі ми пережили дуже серйозні катаклізми економічні в 90-ті, але тим не менш ми вийшли в більш-менш нормальний стан розвитку, і це, звісно, не задовольняло Росію. З початку 2000-х однозначно починається процес відповідних впливів, які переросли і в гібридну війну, і фактичну війну, яка триває на сході України. Окупацію Криму спочатку, а потім окупацію частини Донецької, Луганської областей. Так от, можливість того, що це відбулося, вона насправді будувалася у нас всередині. І я хотів би декілька слів сказати про особливості саме боротьби за ідентичність на сході України, саме в Донбасі і у Донецьку. Але при всій специфіці, на якій я зупинюся, все ж таки такі процеси, вони характерні були для всієї України. Звісно, Галичина може виокремлюватися, але, скажімо, в такій частині Західної України, як Закарпаття, то знов-таки електоральні процеси цього року довели, що тут теж ОПЗЖ має достатньо стабільний електорат, потрапила у більшість місцевих рад. І я особисто це прокоментував якось так, що хоч вже
100 років, більше 100 років не існує Австро-Угорщини, але Транслітанія залишається Транслітанією, а Цислітанія – Цислітанією. На жаль. От, так от, щодо саме донецької специфіки боротьби за ідентичність. Насправді і вся Україна, і Донеччина в тому числі залишалася в інформаційному просторі Росії. Маленький приклад такий. 96-й рік. Другий тур виборів президента Росії. 3 липня 96-го. Я в якомусь магазині я прибував, і заходить бабуся, так, здається, нормально, і питає, а де саме голосувати за Єльцина треба? Тобто, 5 років незалежності, але літня людина не усвідомила, що вона живе в іншій країні. І на жаль, таке неусвідомлення, воно не було характерно не лише для літніх людей, і підживлювалося воно за рахунок медій, тобто, в 90-ті роки абсолютно більшість залишалася в інформаційному просторі російського телебачення. На той час, скажімо, це було не таке телебачення, як за Путіна, але все одно воно було і залишалося імперським. В Донецькому регіоні після певних таких шатань остаточно владу отримала партія регіонів, і почалася активна розбудова донецької ідентичності, яка певною мірою об'єктивно вступала в суперечність з українською, але на цьому увага не акцентувалася, принаймні спочатку. Про такий момент, який підкреслює таку специфіку, вибори президентські 2004 року. У Донецьку не було білбордів з Януковичем. Навіщо? Тут і так його підтримують. Зато були такі, як «Донбас – это Алексей Стаханов», «Донбас – это Паша Ангеліна», «Донбас – это Макар Мазай» і гасла відповідні. «Донбас ніхто не ставив на колені», «Донбас – Порожняк не гонить». Тобто ось таке протиставлення Донбасу іншій Україні мало місце, і це відбувалося у свідомості людей. Хоча теж тут варто казати про особливості свідомості. В Донбасі, як і, до речі, я вже казав, що такі зауваження, вони можуть в тій чи іншій мірі стосуватися усієї України, але, можливо, в Донбасі вони були більш акцентовані. Тобто, звичка людей виконувати те, що їм кажуть. В індустріальному, такому старому індустріальному регіоні залежність від працедавців була шалена. І коли ота партія регіонів виступала публічно, на користь європейської інтеграції. І, до речі, не лише виступала. Я хотів підкреслити, що угода про асоціацію була готова, була парафована при Януковичі. І питання було лише її підписати і почати імплементувати. Тут вже Росія відчула реальну небезпеку, і відбулося те, що Alert him. Я не слышу спікера. Переводчик не слышит спікера. О, вибачте, то я технічна помилка. Так от, восени 13-го року оці проросійські, фінансовані Росію, але до той час доволі скромно фінансовані підрозділи у вигляді так званої Донецької республіки. Ця незареєстрована організація з'явилася ще в 2005 році. Робили вони якісь пікети, мітинги, але збиралося десь 50-60 людей, і мешканці Донецька дивилися як на міських божевільних, на цих людей. От. І
показовий момент, коли оці представники Донецької республіки у кінці вересня 2013 року спробували провести якусь акцію проти підписання угоди про асоціацію, їх просто побили. Побили хто? Громадська організація «Молоді регіони». Тобто, коли була вказівка туди рухатися, вони рухалися. Хоча це не означає, що це було відверто. Насправді, я в цьому певен, що в Донецькому регіоні, на відміну від Криму, ніколи не було підстав для політичного сепаратизму. Втім, суто на емоційному рівні сприйняття Росії було позитивним. Дехто навіть святкував Новий рік на годину або на дві раніше. От, і, ну, але до цього всі ставилися толерантно, ніяких проблем з тим не виникало. А оця, скажімо, ґрунтовна підсвідома проросійськість знаходила вихід у голосуванні на виборах за партію регіонів або за партію комуністів. І звісно, ці сили проукраїнськими назвати було складно, особливо комуністів, але все одно вони діяли в межах українського правового поля і ніяких закликів до відокремлення вони не могли робити за визначенням. Водночас, з початком Євромайдану, в Донецьку теж збирався Євромайдан, не чисельний, але щодня десь, точніше щовечора, 50-60 людей, на вихідні збиралися 300-400. І вони відбувалися так само в Києві, дуже мирно, спокійно. І влада практично не протидіяла. Принаймні, там правоохоронні органи, представники міліції дивилися, але ніяк не втручалися. І так тривало, так само, як і у Києві, як і в багатьох інших містах, до хрещення, до 19 січня, коли відбулися перші зіткнення. Ну і до того ж ще додавалися такі пропагандистські з подачі Росії безпосередньо або опосередковано інформації про те, що ось вже їде правий сектор захоплювати органи влади, і тоді вперше Донецька обласна адміністрація була під посиленою охороною від якихось міфічних представників правого сектору. І на підтвердження тих досліджень, які робив Ігор Петрович і в першій своїй книжці, і в про гібридну війну, що ось саме 1 березня, так само як у Харкові, так само як у Миколаєві, Херсоні, як був включений тумблер. Тобто почалися масові російські, проросійські виступи. Я був шокований особисто, я все життя прожив у Донецьку, на вулиці такої кількості триколорів, тобто взагалі я триколорів раніше практично не бачив, а тут люди з горящими очима, ну і так само як у Харків приїжджали так звані русо-туристи з Білгородської області, то до нас з Ростовської області, причому при абсолютному такої фактично підтримці з боку прикордонників, правоохоронних структур. Ну, за великим рахунком, вже потім стало відомо, що всі офіцери обласного управління СБУ на рівні майор і вище були агентами російських спецслужб. Мабуть, різних, але все одно російських. І тому, лейтенантів СБУ не вербували, бо вони, як військові, виконували команди, які їм скажуть. І фактично правоохоронні органи показали свою абсолютну неспроможність протидіяти, тому що вони теж мали відповідну ідентичність. І плюс до того, пропагандистські речі про високі заробітну платню у Росії і таке інше. Але, не дивлячись на оці, певний перший шок від таких проросійських виступів, все ж таки
українська або проукраїнська спільнота, то в тому числі зрозуміло, що у Донецьку російськомовна в абсолютній більшості спробувала протидіяти, і якщо в Харкові вдалося протидіяти, то в Донецьку, в Луганську, в інших містах Донбасу не вдалося. Причин тут багато, тобто, ну, за великим рахунком, в усіх 8 областях, де почалася ота так звана руська весна, да, важелі були по-різному сформовані. Наявність кордону, наявність певних особливостей ментальних саме в цьому регіоні, які випливали з історії формування населення цього регіону. Скажімо, на Харківщині я певен, що великий зв'язок був з місцевим, з сільським населенням. Тобто якось регіон не формувався за рахунок в основному приїжджих, і приїжджих саме з Росії. От в Донецьку, в Донбасі ситуація була дещо іншою. Але все одно десь до проголошення ДНР, тобто на початку квітня 2014 року, співвідношення сил було, якщо не на користь України, то більш-менш позитивним. І я хочу навести результати соціологічного дослідження, яке робилося якраз в березні 2014 року громадською організацією Донецький інститут соціальних досліджень і політичного аналізу Володимира Кіпеня. Я мав честь тоді бути його заступником. Так от, тоді виявилося, що українським медіям довіряли десь 34%, російським десь 25%. Тобто невеличка перевага була за українським. Далі, щодо, тоді ж з'явилося гасло «Україна єдина» проти якихось сепаратистських проявів, проти федералізму, які спочатку ці проросійські сили підняли гасло саме федералізм. Так от, на той момент, на кінець березня, приблизно третина донеччан були за збереження саме унітарного характеру нашої держави. Дехто пропонував більшу економічну самостійність, виходячи з легенд про те, що Донбас годує всю Україну. В усякому разі десь 66%, тобто дві третини, стояли на стороні єдності України, тобто ніяких таких сепаратистських проявів не було. Втім, коли ставилися питання щодо де б регіон хотіли бачити, то виходило так, що приблизно чверть все ж таки вже тоді виступало за приєднання до Росії. Був вже приклад Криму, і оці приховані приховані погляди стосовно таких підсвідомих чи свідомих проросійських настроїв, вони отримали такий поштовх позитивний і вирішили, що можливо так і так, до Росії. І лише 5% вважали, що регіон має бути абсолютно самостійною державою. Тут можна ще довго про це казати, але, звісно, за понад 6 років, десь вже 6,5, ситуація в Донецькому регіоні змінилася кардинально. Тобто, ота креативна проукраїнська меншість
залишила, бо альтернатива була життя або на підвал. От, не, можливо, не дуже проукраїнська, але, так би мовити, зі здоровим глуздом частина населення теж залишила цей регіон, розуміючи, що майбутнього в нього, принаймні, осяжного майбутнього немає. Отже, ті, хто залишилися, тут дуже важко уявляти якісь реальні дані про їхню ідентичність. Звісно, що ота мовчазна частина, яка не змогла виїхати по різних причинах, економічних, хворі батьки, ну, об'єктивні причини, вона, по суті, вже з 14-го року знаходиться в стані такого когнітивного дисонансу чи реалізації стокгольмського синдрому. Тобто вони розуміють, що все це фейк і нонсенс, але жити треба. І вони принаймні стають лояльними цим маріонетковим режимом. Але і там є креативна, своєрідно креативна меншість, яка відчула оці соціальні ліфти, що вони можуть щось тут довести, показати себе, потрапили до органів влади цих ДНР, ЛНР і стали реальними колаборантами. Те ж саме я можу сказати про своїх колишніх колег, бо система освіти, вона за визначенням, особливо в такому практично тоталітарному суспільстві, яке вже побудовано на окупованих територіях, інакше жити, працювати не може. Тому тут дослідження луганських науковців, які доводять, що мешканці Донбасу произійшли безпосередньо від неандертальців, чи там інші особливості історії регіону. Тобто відбувається конструювання такої фейкової власної історії. І найгірше, звісно, в цьому, що це впливає на молодь. В тих родинах, де зберігається лояльність до України, можливо, сімейне виховання якось нейтралізує ці зовнішні впливи. Але тут теж варто бути обережним, бо просто можна зробити небезпечні речі до власних дітей. От. І практично ось ми маємо тепер таку ситуацію, яка, ну, унеможливлює в осяжному майбутньому реінтеграцію цих територій. Я б сказав, що тут реінтеграція можлива лише після нашої перемоги повної. І проведення якихось дій на кшталт денацифікації після Другої світової війни в зонах німецької, американської та французької окупації. Але це суто фантастично, звісно, і сподіватися на те, що це скоро може відбутися, не варто. І в цьому контексті я хотів вже, ну, я можу довго говорити, зараз вже закінчу. Я хотів би висловити ту думку, яка мене на неї наштовхнуло мій коментар, точніше питання до мене позавчора в ефірі Радіо Свобода. Тобто в мене спросили, як у мешканця Донбаса, який більшу частину життя прожив саме там, 33 роки пропрацював у Донецькому національному університеті, саме в Донецьку. Так от,
якби заморозити цей конфлікт, ну він так, щоб ну не впливали оці фейкові республіки, а насправді Росія, на Україну, а Україну б таки прийняли до НАТО. Що для мене важливіше? Реінтеграція Донбасу чи НАТО? Я сказав однозначно НАТО. Бо якщо ми будемо членами Альянсу, то і буде, як сказав Євген, нашою перемогою у цій війні. А рано чи пізно Донбас ми повернемо. І зробимо його насправді українським. Ось, звісно, виступ мій не занадто оптимістичний, але я думаю, все ж таки реалістичний. Тобто боротьба за ідентичність у Донецьку в 2014 році була програна, на жаль. От, але насправді ця боротьба ще попереду. І дуже важливо, щоб влада це усвідомила, щоб не робилося якихось ілюзій, що ми перестанемо стріляти, що можна домовитися з Путіним, що можна провести вибори в цих регіонах. Ну, вибачте, ну це на якийсь нонсенс. Я від початку відверто казав, що оці мінські домовленості – це глобальний геополітичний фейк, від початку був. І звісно, для нас це було якийсь вихід, але реально виконувати оці вимоги, ну то просто не серйозно. Але я б хотів, наприклад, ще одну думку висловити, можливо, теж контроверсійну. З точки зору повернення українськості Донбасу, я б хотів, щоб наша влада провела декомунізацію і на окупованих територіях. Тобто зазначити, помітити, що це вже не Дзержинськ чи щось подібне. Відверто кажучи, мені різануло слух виступ нашого президента на День Незалежності, коли він став згадувати назви вулиць і каже, ось там Дерибасівська в Одесі і Артема у Донецьку. Вулиця, на якій я жив. Ну, вибачте, яка Артема? Треба раз і назавжди відмовитися від того тоталітарного минулого. І навіть, щоб оці мешканці не окупованих територій розуміли, що це Україна. І законодавство українське діє на всій території. Звісно, його виконання на окупованій ускладнено, неможливо, але це все одно наша земля. І ми маємо це підтверджувати. Але щоб це все було, треба, от як Ігор Петрович, знов таки я його згадую, щоб громадяни і відповідно влада діяли узгоджено проукраїнські. Тоді ми дійсно переможемо. А поки що, на жаль, така невизначеність і через ідентичність, через вибори вона триває. Вибачте, що перебрав час. Дякую за увагу.